У жовтні минулого року на цьому місці почали будівництво соціально-спортивного центру за документами «Екоготель». Тоді ініціативній групі вдалося призупинити будівництво через помилки в документації. За зиму усі папери привели в порядок, запевняє забудовник, тож спорудження законне. Тернополянка Наталія Коваль із маленькою дитиною часто гуляє у парку на Цвідродження. Каже, живе недалеко і їй тут подобається. Сьогодні виступає проти будівництва у цій зоні. Ми вчора гуляли, побачили, що знову відновилося тут будівництво. І з такими темпами нам скоро з дітьми вже не буде де гуляти. Прийдеться гуляти попри будинки, а не між деревами. Галина Василенко живе через дорогу від парку. Жінка розповідає, її тривожить, що тут ведеться будівництво. Ну та як же що проти? То це зелені насадження, це ж кисень, це ж екологія, слухайте. Ну та як, а хто комусь продають оці, бачите, ці зони, і хтось наживається, має гроші, а люди, а ми потім не будемо мати парків, ще трошки зовсім не буде зелених насаджень. Забудовник Ярослав Несторович запевняє, згідно з інвестиційною угодою, жодного дерева на ділянці 6000 квадратних метрів не зріжуть, а будівництво ведуть на вільній, вже давно заасфальтованій ділянці. Разом із соціально-спортивним центром на ній також буде готель. Це для того, щоб відшкодувати кошти, затрачені на будівництво, каже чоловік. Ярослав Несторович показує усі необхідні документи і дозвіл на спорудження вуличної академії, який видали у відділі Державної архітектурно-будівельної комісії Тернопільської міськради. А територія виділена по проекту 6000 квадратних метрів. Ну, тобто тут не буде ніяких ні огорожень, не буде, нічого не буде руйнуватися, ні дерева не будуть зрізатися, тому що так по-новому там по інвестиційній угоді проект розроблений, що все вписується в принципі в цю площадку. Пролежати територію нічого не буде. Буде стадіон там 40 на 20, там де лежать ці дрова, там де є площадка. А так в новій інвестиційній угоді забили там упорядочення всієї території, яка буде кругом. Люди, які виступають проти будівництва, організувалися в ініціативну групу ще півроку тому. Тоді їм вдалося припинити забудову. Тепер планують подавати позов до суду. В перший раз ми скасували декларацію, оскільки були явні порушення. Паспорт об'єкта не співпадав з наявною декларацією, виданою архбудінспекцією. Від 21 лютого, по-моєму, видана нова декларація. Подальше дії скасовувати її в суді, оскільки там вже порушення такі, які треба доводити саме в судовому порядку. Депутат, голова земельної комісії міської ради Андрій Шкула каже, що будівництво ведеться за чинними документами. На сесії, яка відбудеться наприкінці квітня, через протести жителів міста аналізуватимуть дану ситуацію. Під будівництво відведено 60 сотих, і ну, ніби пояснюють, що буде забудоване тільки бетоноване кільце, але тоді в мене виникає питання, що буде ще з 30 сотками землі, де є парк по великому рахунку. Далі стоїть забудівник на своєму, що це буде або академія спорту, або якийсь там соціальний центр для спортсменів. Ну, я вважаю, що спочатку потрібно розділити земельну ділянку, 30 сотих зеленої зони відвести до парку, бетоноване кільце на розсуд громади забудовувати або не забудовувати. За словами Андрія Шкули, ділянка, де зараз відбувається будівництво, згідно з інпланом міста, призначена для підприємств обслуговування і вже кілька років не відноситься до паркової зони. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини.